хочу свого сина побачити живого і обійняти його, щоб я ще поспілкувалася свого сина, щоб побачила живого. У мене сьогодні день народження. Хочу, щоб таке бажання у мене, щоб повернули цього року мого сина додому. Син Анжели з Хмельницького району, український воїн Віталій, 17 місяців перебуває в російському полоні. Жінка пригадує, як до того спілкувалася з ним. Спілкувалася перед цим 15 жовтня. Він мені не казав, що він йде на бойове. Він дівчині своєї сказав, вже 18-го він до неї дзвонив і сказав, що не буде декілька днів мене на зв'язку, так як ми йдемо на бойове завдання. А він знав, що я дуже переживаю за нього. Він мені цього не сказав. І на Херсонському напрямку він, на Береславський тоді напрямок, вони потрапили в полон. Анжела – одна з 50 учасників сьогоднішньої акції в Хмельницькому «Поверніть героїв з полону». Приходить, розповіла, що п'ятниці, аби визволили всіх українських захисників. Другий рік, розповіла Надія, з Теофіпольської тергромади чекає на звістку від сина. Він зник безвісти в лютому минулого року на Донеччині, каже, чому продовжує виходити на акцію. Щоб кончилось те пекло, щоб повернулися наші всі діти живі, здорові додому. Ми дуже їх чекаємо, щоб кончилась та війна, щоб ворог гамувався. Мав розум, щоб відпустився дітей додому, щоб кончив ту війну. Може, тяжко чекати. Більшість учасників акції, зі слів її координаторки Лесі Стебло, рідні військовополонених і безвісти зниклих. Сьогодні в місті, каже, це 85-та така акція, організовують її тут від 19 серпня 2022 року. Я розуміла, що ця проблема досить така кричуща, і ми розуміли, що тривалий час нам потрібно буде ходити. Найважче, напевно, те, що ми не знаємо насправді ще, скільки нам буде потрібно часу, щоб ми дочекалися всіх, те, за кого ми виходимо. Так Анастасія з Херсонщини залучає до акції містян. Каже, їй небайдужа доля українських воїнів і тих, хто чекає на їх повернення додому. Мій брат просто, на жаль, загинув в Маріуполі в 22-му році. І загинув під Бахмутом брат чоловіка. І я приходжу підтримати рідних, бо я вже не отримаю того дзвінка, типу, мама, я вдома, або привіт, сестра, я вдома. Але я хочу, щоб вони всі почули і щоб всі побратими скоріше повернулись додому, тому що, я думаю, він би пишався мною дуже сильно. Наступна акція «Поверніть героїв з полону», зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 5 квітня. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.